Наступний фільм про Маслюки. Вже багато набралося. Здаються. То ще раз тут. Зразу знялося. Маслюки добрі. Ось що такі села Сінейка знайшов. Туди ще не видно. А Сінейка варта. Отак. От такі маслюки. Ще якби були добрі. Ага, так багато їх було. А то переважно один-два. Нормальні. Різали. І беремо. Шукаємо далі. Дивимося по кущах. Чуть не пройшов було. На сонечку. Сонце засліпило. Ось вони. Жовтенькі. Маслюк теж хоче тепла. І мокрий хоче, щоб було. Тільки не забагато. Вон там ще. Трохи червиві деякі. Є різні. Ого, скільки. Дивіться. Купа маслюків. В одному місці. Збираю їх. Покажу. Там ще валяється в траві. І маслюки. А там ще ростуть. Головне ходити, збирати помаленьку. Назбирається. Хто хоче, має час. Соснина велика, всюди не перейдеш. Ковалі повилазили. Напевно буде тепло. Недавно тут був. Сиділи всі по норах. Маслюків трохи мало. Треба знайти, просто ходити довго. Позбирали вже. Дорога. Є дороги. Маслюки. Треба так само рости. І ще маслюк. Будемо шукати. Ще не йшов. Бачу, траві там. Не знаю, де. І сховався. Дуже молодий. Ще пара мішечків. Буде кіно. Дуже густо. Трудно перейти. Пошли. Це дуже добре. Твердий. Опа. Льокс.
і природа, і москвики. І дивіться на канал Гриби 2 Ліс. Всім дякую. До побачення.